Близько пів тисячі працівників комунальних підприємств разом з технікою пікетували будівлю обласного управління Державної казначейської служби в Тернопільській області. Учасники акції протесту – працівники таких підприємств – «Міськшляхрембуд», «Тернопільміськсвітло», «Тернопільтеплокомуненерго», «Тернопільводоканал», «Тернопільелектротранс» та «Об'єднання парків». Рахунки усіх цих підприємств заблоковані, їх керівники не можуть здійснювати жодних проплат та найважливіше, що люди впродовж кількох місяців не отримують заробітних плат. Вони платять людям грошей, по два місяці немає зарплати, люди хочуть оплачувати комунальні послуги. Самі знаєте, як в державі зараз треба платити, як не заплатиш, обріжуть світло, газ обріжуть, не буде людина мати, що їсти зварити. Діти зима йде, взутися немає що. Гроші не дають зарплати, задержують зарплату, все. То, а нас діти, все треба кормити, самому треба. А як ми маємо жити? Є люди, які взагалі мають тільки цю зарплату, на що ми маємо жити, комунальні послуги платити? 5 мільйонів гривень – саме таку суму блокує сьогодні обласне управління казначейства Тернопільській міській раді. 2,5 мільйони з цих грошей – заробітна плата працівників комунальних підприємств. Ще 2,5 мільйони – невиплачені гроші постачальникам. На сьогоднішній день є неоплачені суми коштів, при тому, що і міська рада, і управління житлово-комунального господарства має гроші на рахунках, проте казначейство не здійснює їхню виплату. Ну, а це заробітна плата працівників об'єднання парків, це зарплата працівників «Міськшляхрембуд», які роблять ремонт, це зарплата людей, які здійснюють прибирання і утримання міста. Невиплата грошей казначейству може серйозно вплинути на життєдіяльність міста та самих тернополян. До прикладу, через брак грошей неможливо придбати необхідні запчастини для тролейбусів, а від цього залежить безпека перевезень. У результаті припинення фінансування «Тернопільміськсвітла» місто залишиться без освітлення. Аналогічна ситуація з теплом, водою та прибиранням вулиць. Є заборгованість близько мільйона гривень. Майже 130 тисяч порядка місця часу є платіжки, які нам не перераховують з казначейства, не віддають. Шляху експлуатаційна дільниця на сьогоднішній день також має понад мільйон заборгованості, яка не проводиться, тобто платіжки лежать в казначействі і не проводяться. Відповідно, у них немає можливості щоденно прибирати вулиці. Ми бачимо, що ми вже війшли в зиму, в принципі, може в будь-який день впасти сніг, у них не буде чим організовувати прибирання снігу. Може бути паралізована робота всіх інших служб міста, відповідно, ми повинні запобігти тому, щоб десь таке допустити. І казначейство повинно виконати свої функції своєчасно перерахування коштів. Що стосується нашого підприємства, то ми також маємо, можливо, не таку велику заборгованість, як перед нашими колегами, але на сьогоднішній день не своєчасно проводяться платежі за виконання нами роботи з управління житлово-комунального господарства. Ви ж не хочете проснутися і зранку відкрити кран, а там води немає. Вночі вулиці не освітлені, вулиці не прибираються, сміття не вивозиться, і це приведе до дуже негативних наслідків, до якогось певного колапсу. До Нового року залишається всього менше 2 місяців, і з кожним днем ситуація, вона не покращується, а катастрофічно погіршується. Люди вимагали, аби керівник чи представник казначейства вийшов до них і пояснив ситуацію. У приміщення казначейства вдалося зайти міському голові. Проте конкретної відповіді на питання, чи будуть розблоковані рахунки, Сергій Надал не отримав. Вчора була, наприклад, зустріч на асоціації міст, де були присутні міські голови з інших міст. Практично в кожному місті відбувається подібне, але в містах зараз пішли фінансування. Я знаю, що вчора міста, навіть наші сусіди, отримували і від 1 до 3 мільйонів фінансування проходило, відбувалося. Чому немає тут фінансування? У мене знак питання до казначея. Якщо ні, то хай казначей вийде і пояснить, чому я не фінансую. Якщо в державі фактично технічний дефолт, нехай хтось з уряду вийде заяви. В державі технічний дефолт, грошей немає, не чекайте. Якщо і завтра рахунки будуть заблоковані, комунальники обіцяють знову пікетувати. Проте акція навряд чи буде мирною, кажуть люди, і однозначно масовішою.